Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Електронна трудова та оформлення житлово-комунальних субсидій і пільг. На цю тему нам сьогодні розповість Олена Щирба, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Пані Олено, вітаю вас. Добрий день. Скажіть, з 2021 року діє закон України щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі. Давайте нагадаємо, що таке електронна трудова книжка та хто має право подати скан копію трудової книжки, куди саме її подавати людям. З прийняттям відповідного закону було змінено формат рахування трудового стажу. Це була введена електронна трудова книжка. Що це таке? Тобто паперова трудова книжка оцифровувалася, отскановувалася і переводиться в електронний формат, який залишається в особовій картці застрахованої особи в відповідному реєстрі, який веде Пенсійний фонд України. Тобто в електронному вигляді по людині вже є вся інформація про його трудовий стаж, про ті події, які були, дати, і враховується і розраховується трудовий стаж. Це було зроблено для того, щоб спростити підхід для нарахування пенсії, тобто людина, всі дані її про трудовий стаж вже є в базі Пенсійного фонду. І людина вже без відвідування Пенсійного фонду при настанні його віку, вони можуть вже отримати, тобто автоматично нарахувати пенсію. Я скажу так, що на сьогоднішній день за цей період вже до нас звернулося більше ніж 460 тисяч мешканців нашої області. Здати, тобто оцифрувати трудову книжку свою паперову можуть як сама особа, так і підприємство, на якому вона працює. І це дуже зручно, тому що зберігається трудова книжка від втрати, пошкоджень та інше. Особо на сьогодні, коли йдуть бойові дії і можна втратити документи, то це питання дуже стало актуальним. І хочу сказати, що за 2022 рік на цифрування подали 50% від всіх, хто подали за цей період, з 2021 року подали до оцифрування трудової книжки. Достатньо велика кількість, бо це дійсно зручно і спрощує. Так. А які вимоги до сканованих копій документів? Скановані копії документів повинні витримувати определенний формат, подаватися в определеному файлі, в кількості файлах, определенний об'єм цієї інформації повинен подаватися. Вся ця інформація є на сайті Пенсійного фонду, вона затверджена порядком, який затверджений постановою Кабінету міністрів. А саме основне – це те, що скан-копія повинна бути зроблена з оригіналу документа, вона повинна бути цвітною, і щоб чітко можна було прочитати всю інформацію, яка є в трудовій книжці. А чи бувають такі випадки, коли відскановану трудову книжку відхиляють на веб-порталі, тобто відмовляються в оцифруванні? Коли скан-копії попадають до спеціалістів Пенсійного фонду, вони її оцифровують, вони проглядають цю інформацію, і якщо те, що я казала попередньо, не витримуються вимоги порядку, в якому повинна подаватись скан-копія, і якщо не чіткі записи, або не в повному об'ємі вона подана, може бути так, подана перша сторінка, не подана остання сторінка. Це все перевіряється, і тоді спеціалісти відхиляють скан-копії. Але людина може переробити скан-копію, ще раз подати на оцифрування. Тобто ще раз є можливість це зробити? Є можливість, це зробити. А хто взагалі має доступ до електронної трудової? До електронної трудової книжки має доступ сама особа, яка подає свою трудову книжку, і підприємство. На якому працює, так. Да. Но підприємство має бачити тільки той період, коли особа працювала на даному підприємстві. Але якщо особа дасть свою згоду і ведеться в особистому кабінеті код ЄДР по підприємству, то роботодавець зможе побачити всю скановану трудову, електронну трудову книжку, але він буде бачити тільки періоди роботи, події, дати, які зміни
не проходили в трудової діяльності людини без, будемо там казати, заробітку і іншої інформації. Тобто, які дані бачить роботодавець, так, про особу, яка подає цю трудову книжку, про її діяльність, може переглянути в особистому кабінеті? Так. Ага. Олена Миколаївна, рішенням уряду з 1 грудня 2022 року функції з призначення виплати субсидій та пільг передані до Пенсійного фонду України. Які сучасні методи застосовуються Пенсійним фондом для скорочення часу призначення субсидій та пільг? Пенсійний фонд постійно працює над тим, щоб розвивати свої технології, переводити все в цифровізацію і в електронний вигляд. І тому було создано таку можливість, що всі надавачі послуг, тобто ті, хто надають тепло, воду, постачання, електропостачання, вивіз сміття, ОСББ, жилищно-будівні компанії, вони мають можливість на сьогодні відкрити особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду, де вони зареєструються, і в особистому кабінеті проводиться обмін інформації з Пенсійним фондом по особам, які подали заяву на виплати субсидій. Тобто це спрощує взаємовідносини між надавачами послуг і між Пенсійним фондом. Хочу сказати, що в нашій області на сьогодні зареєструвалося вже 2200 надавачів житлово-комунальних послуг на веб-порталі Пенсійного фонду. З них 100 крупних надавачів і крупних компаній, які надають житлово-комунальні послуги для населення нашої області. Тобто попитом користуються, так вони знають про це і... Так, да, це дуже зручно, тому що людина подає заяву, і ті дані, вже, які є у надавачів послуг по людям, які отримують субсидії, які хочуть отримувати субсидії, вони передаються через особистий кабінет до Пенсійного фонду. Пенсійний фонд їх враховує для призначення пільг і субсидій, і скручується час на обмін цієї інформації. І де, якщо проходять якісь додаткові зміни, то це в режимі постійного спілкування через електронний кабінет з Пенсійним фондом оновлюється, і при нарахуванні в послідуючих місяцях вони враховуються для призначення субсидій і пільг. Тобто фахівці електронної системи, так, вони підтримують цей зв'язок з клієнтом? Так, так. А чи обов'язково особисто відвідувати сервісні центри фонду області для надання заяв на призначення субсидій та пільг? Ні. На веб-порталі Пенсійного фонду для громадян також є така можливість відкрити особистий кабінет, через який вони можуть подати заяву і всі відповідні документи для нарахування субсидій і пільг. І ця інформація враховується, і тоді людині не треба посещати сервісний центр, і це зручно. Це зручно, це зручно, спрощує життя. Це зручно, так. І гораздо скоріше відбувається, якщо людина би посещала Пенсійний фонд. Ну, це зрозуміло, що для надавачів житлово-комунальних послуг та громадян дуже зручно зараз користуватись такими сучасними сервісами. А про переваги хочеться почути для Пенсійного фонду України і від їх провадження. Я хочу сказати, переваги заключаються в тому, що скорочуються черги в сервісних центрах. Людині не треба стояти, да, і очікувати, да, поки він подасть документи. Крім того, Пенсійний фонд уходить від збору паперових документів, тобто уходить від паперового документу обігу. Для великих надавачів комунальних послуг теж є свої переваги, тому що в електронному вигляді постійно йде обмін інформації по тим особам, які надали свої заяви для призначення субсидій, і це зменшує час для їх, ну, для їх призначення, для економити час. Ну і скорочує цей термін для призначення. Супер, дякую вам.
Дякуємо за фахові відповіді на наші запитання. Нагадуємо, сьогодні ми говорили про веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, електронну трудову та оформлення житлово-комунальних субсидій і пільг. Гості нашої студії була Олена Щирба, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. З вами була Тетяна Кирянова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».